І мені хочеться, щоб люди запам'ятали, що людина, яка сидить, посміхається за кадром, блондинка і жінка, може зробити вам великі гроші. І це головне, що я хочу, щоб ви запам'ятали з цього. Окей, де тоді знайти цю блондинку, яка виглядає шикарно в кадрі і може зробити мільйони для компанії? Друзі, ця блондинка, от прямо там от ви можете там натиснути В шапці зверху профілю. в шапці посиланнячка і записатись до мене на консультацію. Бо я прямо зараз пішла робити календи, виставляти ці вікна, і ви прямо зараз можете це побачити і натиснути кнопочку до мільйонів. Записуйтесь на консультацію, і це ви зробите найправильнішу дію для того, щоб озолотитися.